Спроба України повернути Крим військовим шляхом може провокувати Путіна застосувати ядерну бомбу. Вашингтон Пост пише. Повідомляється, що для бункерного Крим опора його спадщини, яка впаде, якщо він вдарить острів. Тому Путін дав зрозуміти, що будь-які спроби України повернути собі Крим перейдуть червону межу, яку він не потерпить. Я би хотіла, щоб ми з вами подивилися долю Криму на 2023 рік, можливо, навіть по місяцях. Ну, давай по місяцях, це буде цікаво, Так. ніколи не робили, Так, це ніколи мені того не цікаво. робили. А то ми завжди дивимося ядерний вибух, ескалацію і так далі. А от сам Крим ми не аналізували. Яка його доля? Ну, дивись, я зразу скажу, що ядерного, такого, як люди думають, що удар буде, його такого прямого не буде, я вам зразу скажу. Може бути якесь застосування на кшталт, але знову я ж кажу, тут дуже велике питання. Зараз вам розкажу по місяцям, що в нас буде січень. Січень, наскільки я розумію, там доволі активний для Криму. Це не про те, що вже там почнуться бої, але там буде так весело, як уже ось у ці найближчі дні, що в нас були. Весь час вони там то курять, то ще, ну, зовсім не дотримуються правил безпеки. І це воно таке буде. Починаючи з лютого місяця, лютий, березень, квітень, максимально активно по Криму, там те, що вже в цей час зайде туди Україна, це 100%, це без варіантів. Єдине, що мені не подобається, дуже багато зброї. Не бачу це як війна, як війна. Я це більше бачу, знаєш, як десь за то заміновано, то якісь обстріли. От конкретно от така подібна історія, і це в нас буде лютий, березень, квітень. На рівні травня кардинально все міняється. І я, наскільки розумію, з червня вони просто повертаються до нормального життя. І вже в нас з червня все добре, навіть показує, що літом там чи може якийсь буде фестиваль в Кримі. Не знаю, ну щось якесь свято надзвичайно велике, якийсь великого масштабу, і це щось, ну, мені похоже, що це все-таки буде щось. Пам'ятаєш, як спочатку воно було в Криму, а потім воно перемістився, от не можу зараз згадати, як він називається, в Рігу фестиваль приїжджали всі зірки, от зараз якось теж збір якихось зірок, конкретно в нас дуже багато літом. І, в принципі, там все нормально, повернення до нормального життя, там якась історія того, що буде дуже багато судових розглядів. Ну, ми вже зразу розуміємо, чому. Але так, в принципі, для людей, для Криму, оце ці 3 місяці такі максимально активні. А осінь і зиму, початок зими, що показує? У нас березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, все нормально, вересень, жовтень, листопад, грудень, все нормально. Дуже цікаво, а можемо витягнути уточнення, оскільки багато військових експертів пророкує те, що саме влітку зайдуть наші в Крим. Можливо, ця радість і концерт, про який ви говорите, це буде якраз власне ця радість наших людей, таке, як було в Херсоні, коли наші зайшли в Херсон їх звільняти, і початок звільнення власне тоді відбувся. Така радість, зустріч з квітами. Не знаю. Я думаю, що вони все-таки зайдуть в нас в лютому туди. От, ну, я не знаю. Можете мені вірити, можете мені не вірити. От конкретно підготовка йде як січень, лютий. У нас йде карта сила. Тут більш нема нічого сильніше сили, і ця сила в нас йде на лютий. І я так думаю, що це буде лютий. Так що це буде в лютому.
Добре, і ще уточнююче питання. Завжди, коли ми звільняємо якусь нашу область, так, ворог починає знищувати все, що там є. Після того, коли ми звільнимо наш Крим, виженемо звідти ворога, чи Крим зазнає якихось руйнувань? Чи Крим зазнає руйнувань? Ні, руйнування якісь будуть в Криму. Вони будуть. Я навіть думаю, що там з тієї сторони навіть ракети якийсь час будуть прилітати. Руйнування по Криму будуть. Не скажу, що це буде глобально. Те, що ви бачили в Харкові, там ні, там більше по якимось об'єктам. Об'єкти, які дуже важливі чи до під'їзду, чи до підпливу, це правильно зроблено, що це Берені. От як називають порти, напевно, от більше по всім даним рознесуть порти. Але коли до цього будуть готові, то це можна передбачити і не допустити. Так, звісно, але ти знаєш, дуже сильно помінялась картинка. Я говорила, що весною війна закінчиться, але щось дуже велика активність по Криму. Дуже-дуже. До речі, центр прийняття рішень в Росії під загрозою, що не може не тішити. Я процитую. Україна не має обмежень дальності ударів по території РФ. Незабаром ми зможемо вразити усі цілі. Незабаром Росія не матиме безпечних зон, заявив Financial Times, радник уряду України з питань оборони на умовах анонімності. Давайте перевіримо, чи це так. Це те, чого ми так довго чекали. Буквально ми з вами піднімаємо якусь тему, а потім через тиждень, через два з'являються позитивні новини у цій темі. Тут Оксана з нас чекає, знаєш, такий якийсь період підйому, і це буде кожного дня, це буде десь далі, ближче. І те, що Україна буде гатити, тут немає того, що це будуть гатити по людях. Я бачу, що це буде якісь об'єкти, що стосуються війни. Якимось чином, що вони мають до неї певне положення. Так що там буде в нас гаряче, його буде багато, і воно, ну дивися, я питаю, коли нам дають карту шут, а карта дурень нам говорить про що? Що ви таке дурне питаєте, воно вже зараз в польоті. Розумієш, дурень він не зупиняється, він уже біжить. Тому що там воно там працює, працює і працює. Цікава історія навіть не про це, що тут зрозуміло, українська сторона вона повинна була давно це робити. Звісно, нам не було чим. Мені подобається тут паж мечів, який йде з Росії. Я так розумію, що там в них теж виникнуть партизанські рухи. Ну, дуже добре. Так, ну окрім того, Guardian видання пише, що нові українські безпілотники можуть атакувати Москву. Я теж процитую: Укроборонпром анонсував, що дальність польоту 1000 кілометрів. Отже, Москва наближається до реалізації пророцтва, коли вона буде у вогні. Наближається, це не те слово, вона летить. Нам карта сила, щось там буде дуже велике. От конкретно щось велике, і нам весь час дають на карту суд. Карту суд. Що таке карта суд? Карта суд нам говорить, що це скріпи, це конкретно щось сакральне для Росії. Це щось, що максимально, знаєш, для них дороге. Так що десь туди воно полетить, по чомусь максимально дорогому для росіян. Давайте зробимо розклад на те, чи наша нова зброя змінить взагалі правила цієї гри. От з цього моменту все міняється. Однозначно вона змінить, тому що вже зараз вони взагалі не розуміють, що робити. Зараз взагалі не розуміють. Так що моя відповідь так.
Це дуже добре. І, до речі, ще процитую: США більше не наполягають на тому, щоб ЗСУ не завдавали ударів по російській території, оскільки менше побоюються ескалації з боку Москви, пише The Times. І в мене таке запитання: що там трапилося? Чому такі зміни? А знаєш, якось всі зрозуміли, і вони і раніше розуміли, але там тримали за якісь домовленості, зараз ці домовленості чомусь впали. Стало з іншою стороною взагалі незрозуміло, і якось не можна з ними взагалі не про що говорити. Так що зараз саме з тим, що та сторона сліпа і глуха, США зараз стоїть на нашій стороні. І у нас розв'язуються руки і з'являється зброя. Сьогодні дуже багато хороших новин для наших українців.